світі виробників зимових шин фінська марка Nokian відома як одна з найкращих, регулярно пропонуючи преміальні зимові шини, як, наприклад, Nokian HKPLE та R2 SUV. Принаймні, такої думки дотримуються професійні тестувальники, і, чесно кажучи, наша програма також. За довгі роки випробовування шин від різних виробників нескладно було з'ясувати, в чому їх переваги. І Nokian таки справді виробник кращих зимових моделей, зокрема легендарної HKPLE, з якої, власне, і почалась історія зимових шин. За словами про незрівнянне щеплення та керовані в зимовий період, стоять цілком конкретні технічні рішення. В першу чергу, адже шина не шипована, йдеться про інноваційну суміш з кріокристалами, із якої виготовлено прогресивний малюнок протектору. В його основі кріокристали з гострими краями, здатними виконувати функцію шипів. Важливо, що вони рівномірно заповнюють суміш, і знос жодним чином не погіршує рівень щеплення на слизькому покритті. До слова, цього року погода особливо примхлива, і сніг, льод, вологий асфальт та шуга переслідували водіїв в усіх можливих комбінаціях. Так, Porsche Cayenne – непростий автомобіль, але й він мало на що здатний без гарних шин. Тут доречно згадати про прикру реалію – глибокі ями з гострими краями. Пошкодити шину під час падіння в таку яму простіше простого. Було б, якби не підсилена боковина. Використання арамідного волокна робить її настільки міцною, що скоріше не витримає підвіска, ніж постраждає боковина. Водночас її жорсткість разом з центральним ребром забезпечують автомобілю міцну основу керованості. Оскільки розгінте гальмування також залежить від шин і взимку стають ще й джерелом безпеки, більше ніж просто приємно, що і в цих питаннях HKPLE та R2 SUV опинились серед лідерів завдяки великим шашкам з гострими краями і зубцями між ними. Щодо решти технодотипів, як насоси, завдяки яким авто ще краще тримається на кризі та вологому покритті, як спеціальні прорізи в шашках, дякуючи яким можна спокійно мчати по дорозі, не особливо переймаючись змішаним станом покриття, то це саме через них Nokian HKPLE та R2 SUV здатна перетворити жахливу зиму на справжнє свято.